З часу весільної церемонії пана Ігоря пройшло вже 35 років. А то вже давно. А провели би так, як зараз, отут, в альтанці? Ну, цікаво. Красива біла альтанка на острівці Кохання біля Тернопільського ставу для виїзних весільних церемоній – місце дуже вдалим. Саме тому його обирають дедалі більше молодят. Та останнім часом такі церемонії викликають жваве обговорення серед тернополян у соцмережах. Одні ініціативу підтримують, інші – проти. Мовляв, це заважає перехожим. Виконувач обов'язків керівника об'єднання парків культури і відпочинку Богдана Олещук законність таких подій на території парку імені Шевченка підтверджує. Це любий, хто побажає провести виїзну церемонію, будь ласка, йдете в фірму, яка проводить ці виїзні церемонії, бо це об'єднання парків не проводить. Берете дозвіл в міській раді, вони нам дають дозвіл, заключаєте з нами договір, будь ласка, ласково просимо на наш острівок на виїзну церемонію. Виїзні церемонії для тернополян вже давно не дивина. На самому острівці їх проводять ще з 2005 року. Та й фірм, які організовують такі весільні церемонії, вистачає. І облаштовують вони не лише острівець Кохання. Звичайно ж, не безкоштовно, бо коштують і декорації, і оренда території. Оренда десь 300-400 гривень. За годину? Так, так. Ці гроші, запевняє Богдана Олещук, спрямовують на розвиток парку. На розвиток нам йде. А для чого? Вона починала з цієї церемонії, коли ще була дерев'яна альтаночка. Потім був період, що ми обложили тільки бруківку, а зараз реконструкція повністю острівка. А що воно мені може заважати? Наоборот, діти радіють, дивляться. Тобто ви за таку ідею? За. Він це гарно, біля озера. Так. Окремо від всіх тут. Це класно проводити так церемонії. Ні, чому заважає? Взагалі було б дуже гарно. Свою церемонію тут би провели? Звичайно. Весільна церемонія – справа гучна. Попри це, щастя інших не може заважати навіть рибалкам, для яких тиша – на вагу золота. Ну, я думаю, не дуже. Тобто ви не проти? Ні, я не проти.